слідчі обласної прокуратури підтвердили, ДТП трапилося на вулиці Гагаріна у місті Сарни. Невідомий водій збив 37-річного місцевого мешканця та зник із місця пригоди. УДАІ повідомили, чоловік переходив проїзну частину дороги поза пішохідним переходом. В результаті наїзду авто пішохід отримав тяжкі травми. Тепер він украй важкому стані у нейрохірургічному відділенні центральної міської лікарні. Уже наступного дня за допомогою свідчень свідків причетний автомобіль знайшли. Щоправда, у іншому районі. Оперативною інформацією було встановлено, що вказаний транспортний засіб належить працівнику правоохоронного органу, і саме він міг вчинити цю дорожньо-транспортну пригоду. Транспортний засіб марки «Шкода Фабія» із наявними механічними пошкодженнями правоохоронцями виявлено у гаражі приватного господарства, яке належить начальнику одного із райвідділів міліції. Авто поміщено на спецмайданчик. На даний час проводяться всі першочергові слідчі дії для встановлення причетності вказаної особи до вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Як повідомили в обласній прокуратурі, підозру щодо вчинення ДТП, де серйозно травмувалася людина, ще нікому не висунуто. Винуватцю аварії, який втік із місця пригоди, згідно Кримінального кодексу України, передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із можливістю позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого.